Ми звертаємось до футбольної спільноти. До всіх, хто об'єднаний любов'ю до гри у футбол, кожного вболівальника, кожного гравця, кожного тренера, кожного менеджера. Для усіх, хто розуміється, і усіх, хто захоплюється футболом. Ми звертаємось до вас, щоб пояснити всьому світу і показати кожному жителю планети Земля, що під прикриттям спецоперації російські війська ведуть відкриту війну проти України. Завдають ракетних ударів по житлових районах, обстрілюють мирне населення. Ми закликаємо кожного, хто чує нас, протидіяти цій війні, зупинити руйнування та кровопролиття. Ми просимо всю світову футбольну спільноту протидіяти російській пропаганді. Показувати та розповідати правду про війну в Україні всіма можливими ресурсами. Ми вдячні кожному, хто вже це зробив, і кожному, хто нас підтримає. Ні війні! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Let's bring the plane flying.